Продавати бухло вночі. Так, 28,9, тобто 29%. Ні, 54%. Байдуже 17. Віталій Поровчук озвучує результати опитування молодих рівнян у соцмережах. Просить представників влади взяти їх до уваги і заборонити продаж алкоголю у місті в темну пору доби. Із громадським активістом члени міськвиконкому солідарні. А от власників Бахуса, які хочуть працювати цілодобово і навіть зібрали на підтримку 500 підписів рівнян, не підтримують. Тому голосують за обмеження роботи Бахуса до 22 години. Хоча шанс відновити цілодобову торгівлю за магазином залишають. Ми готові продовжити. Якщо ви не алкоголь, магазин закрить взагалі. Якщо магазин безалкогольний, то хай хоч торгують хоч 48 годин на добу. Якщо залкоголені, я ж не буду там ставити начальник міліції пост біля одного магазину. Далі члени міськвиконкому розглядають не менш нагальну для містян проблему – звільнення дворів рівненських багатоповерхівок від металевих гаражів. Демонтаж обридливих черепашок підтримують, але обумовлюють, якщо гаражі у дворі мешканці влаштовують, то їх залишать. Для цього достатньо зібрати більшість підписів і поінформувати про це міську владу. На завершення Володимир Хомко інформує про розв'язання іще однієї довготривалої проблеми. Власники кафе «Домінус» програли суд. Представники Феміди відмовили їм у праві на землю парку Шевченка. Суд прийняв, з моєї точки зору, абсолютно об'єктивне рішення. І раз відмовився, значить земля наша. Єдине, що у них там залишилися три будиночки, за які ми теж ще повоюємо. Володимир Хомко налаштований воювати не лише за землю, а й вимагатиме від власників «Домінуса» через суд відповісти за персональні образи. Запевнив також, що нічого капітального на вивільному місці не будуватимуть. Найімовірніше, здадуть в тимчасову оренду, щоб облаштувати на цьому місці майданчик для спортивних ігор чи дитячих розваг. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».